Пам'ять загиблого полковника Руслана Муллера, його рідні, друзі, колеги вшанували хвилиною мовчання. Ми в цьому залі не перший раз. Тут часто проходили змагання, в яких приймав участь мій чоловік зі своїми друзями. Це було захоплення його з школи, це було таке, можливо, знаєте, місце відпочинку. Першими зіграли команди Головного управління Національної поліції в області та 44-та артбригада. Матч завершився з рахунком 3-1 на користь Нацполіції. Була перша гра, команди ще не розігнуті, не розігріті. Ну, і гравці між собою довго не зустрічались, трошки було нерозноліччя, розбіжності в команді грі. А так перемогли, це саме головне. Перша гра не зіграні. Вчора тільки раз пішли побігати в залі футбола і все. Якби більше пограли, наприкінці ми вже почули гру. Другими на поле вийшли команди Головного управління Державної фіскальної служби в області та Агропродсервіс «Ветеран», у якій колись грав загиблий полковник Руслан Муллер. У цьому футбольному матчі лідирувала команда Агропродсервіс «Ветеран», яка обіграла суперника з рахунком 2-1. Дуже важкий поєдинок. В другій команді теж хлопці грають, я знаю, напівпрофесійний футбол. Дуже важко нам, хоча в нас досвіду більше, але вони молодістю нашою, у своїй молодості хотіли, але трошки нам стало терпіння до кінця грати і вирвати перемогу на останніх хвилинах. Гра була в нас рівна з Агропродсервісом, кому за 40. Гра йшла рівним, але майже на останній хвилині пропустили від свого гравця, хоча могли в першому таймі забити принаймні 2 голи. Для участі у турнірі команди поділили на 2 групи А і Б, розповів головний суддя змагань Олег Когут. Матчі будуть зіграні по колу, а потім будуть 2 стикові зустрічі між командами. І у фінальній зустрічі зійдуться 2 найсильніші команди. Організатор футбольного турніру – Управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Руслан був футболістом з дитинства, він дуже любив футбол. У нього було 3 пристрасті – це служба, сім'я і футбол. Тому футбольний турнір. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.